Христос Воскрес! Переживаємо сьому Великодню неділю. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє на сьогодні. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син прославив Тебе, так як Ти дав Йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав Йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе, ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони впізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославлений в них, і вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Слово Господнє, слава Тобі, Христе». Досить непростою є сьогоднішня Євангелія, але почнімо з самого початку, коли Ісус Христос молиться: «Отче, прийшла година». Якщо ми були досить уважними протягом цілої Євангелії від святого Йоанна, ця Євангелія є виконанням цієї години. Пам'ятаємо перше чудо в Кані Галилейській, коли Марія говорить: «Ісусе, сину, бракує їм вина, бракує радості». А Ісус Христос що говорить? «Жінко, ще не прийшла моя година». І потім, коли читаємо про муку Ісуса Христа, про смерть Ісуса Христа, Ісус Христос говорить: «Виконалася, сповнилася, власне, ця година». Ця година, заради котрої прийшов Ісус Христос. Ця година не лише десь там 2000 років. Ця година, от зараз, власне, ця хвилина, коли я слухаю це Боже Слово, вона є вписана в годину Божу, в годину Ісуса Христа. Ця година постійно відбувається. Моє спасіння постійно відбувається. Ісус Христос постійно прагне, щоб я навертався. Ісус Христос мене вщеплює в свою молитву. Те, що на Голгофі звершилося, воно має також звершитися в моєму житті. Тому що Господь прийшов для того, щоб дати своє життя за кожного з нас. І все, що виконує, все, що чинить Ісус Христос, це для того, щоб прославити Отця. Наскільки Син любить Отця. Ісус передає все в руки Батькові, а Батько передає все в руки Ісуса Христа. Катехизм католицької церкви в пункті 2607 говорить: коли Ісус молиться, Він уже навчає нас молитви. Божественний шлях нашої молитви – це Його молитва до Отця. Але Євангелія подає нам безпосередньо зрозумілу науку Ісуса про молитву. Він, як педагог, починає наше навчання від того місця, на якому ми знаходимося, і поступово веде нас до Отця, звертаючись до народу, яким іде за ним. Ісус виходить із того, що ці люди вже знають про молитву. І, власне, в цю молитву Ісус Христос прагне вписати кожного з нас. Ісус прославляє Отця, нашого Небесного Батька, не лише словами, а прославляє своїм діянням. Дай Бог, щоб ми насправді навчилися так молитися. Дай Бог, щоб ми насправді навчилися жити так молитвою. Ісус явив ім'я Отця людям. Яке це ім'я? Це ім'я ми зустрічаємо протягом цілої Євангелії. Це ім'я милосердя, любов, прощення. Чи я знаю такого Бога? Чи я досвідчив такого Бога? Чи я зустрівся з таким Богом? Чи я вмію насправді так молитися? Коли з нас хтось читав біографію святої Едити Штайн, одної з найбільших учениць філософа Гусерля, як вона навернулася? Вона навернулася, коли вона, перебуваючи у Франкфурті, пішла прогулюватися. Знаємо, що вона походила з єврейської родини. Вона почала прогулюватися прекрасним містом, відвідувала різні музеї, відвідувала різні храми. І коли вона зайшла до прекрасного кафедрального храму, вона побачила жінку, затоплену в молитві. І вона потім напише в своїх листах, що початком її навернення це була ця вбога жінка, яка молилася. Великий філософ навернувся, коли дивився, наприклад, жінки, яка молиться. Приклад убогої жінки, яка була занурена в молитві.
Тому вчимося так молитися, бо не знаємо, коли, кому, як наша молитва може стати дорогою навернення. Тому що молитва – це ніколи не є егоїстична лише для мене. В мою молитву має бути вщеплений весь світ. В мою молитву має входити всі, хто дорогі мені, цілий світ. І Ісус навіть перед смертю, як чуємо сьогодні, бо це і останні Його слова, Він не молиться лише за себе, Він молиться за кожного з нас. В цю молитву вписаний кожен з нас. Будь справжній, стань перед Ісусом Христом справжнім, так як Він цього прагне. А справжніми ми можемо бути лише тоді, коли почнемо молитися. Тому на закінчення прагну прочитати, не хочу її спаплюжити, прагну прочитати одну притчу. У ті часи, коли ліхтарі запалювали вогнем, щовечора по вулицях ходили ліхтарники і приносили світло в кожний провулок. Тоді жив маленький ліхтарник, низенького зросту, непоказний, дідусь. Щовечора він ходив провулками і чиркав сірником по своїй підошві, запалюючи ліхтарі. І кожна темна вуличка ставала світлішою. Сім'ї в нього не було. І сам він був тихий і непомітний. Люди, що жили поруч, не знали про нього нічого. Діти насміхались, прозиваючи карликом, а дорослі називали ледарем, тому що він вважав за краще виходити на вулицю тільки вечорами, запалювати ліхтарі, а після милуватись нічним небом. Кожен раз, черкаючи сірником по підошві, маленький ліхтарник ставав на зріст іще меншим. Одного разу до нього підійшов незнайомець і запитав: «Як ти можеш так жити? Ще трохи і ти зовсім зникнеш. Ти для людей не жалієш життя, а вони нічого натомість, лише образи. Це несправедливо, неправильно». На що дідусь відповів: «Якщо я не буду запалювати ліхтарі, то люди залишаться без світла. Як же вони без світла? Якщо хтось уночі йтиме темною вулицею, хіба він дійде додому? Так до ранку і буде блукати. Справедливо хіба? А світло на вулиці буде, той чоловік додому дійде і в глибині душі спасибі скаже, і мені спокійніше буде». Так і продовжував маленький дідусь чиркати сирником по підошві і зменшуватись, поки зовсім не зник. Ніхто й не помітив, що не стало маленького літнього чоловіка, тільки всі одразу помітили, що вечорами стало дуже темно. Власне, це і покликання кожного з нас, незважаючи ні на що, незважаючи, де б ти не жив, бути світлом, правдивим світлом Ісуса Христа, навіть якщо цього не помічають іншими. Це є Воскресіння, це є Пасха, жити світлом воскреслого. Христос воскрес!